Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гостя студії сьогодні – актриса, народна артистка України, пані Галина Яблонська. Вітаю вас, пані Галино. Я вас вітаю. Читаючи інтерв'ю ваші, або ж переглядаючи вашу творчу, зокрема, біографію, надаєшся диву. Десь я вичитав, що вперше ви вийшли на сцену 1936 року у п'єсі «Хатина». 34-го. «Хатина» пізніше була, а 31-го я вперше вийшла. В 34-му році, коли мені було 6 років, я ще не вміла читати, що мені тато начитував тексти, я вчила з його слів. Ну, але роль була не дуже велика, там була одна фраза. Але це запам'ятовувалось, тому що це під фінал дії було, закривали завіс, аплодисменти. Я, звичайно, весь цей успіх на свою адресу сприймала, що це мені так аплодує. От ви можете сказати про своє життя і про свою долю, що, власне, все ваше життя пов'язане з театром? Не хочеться казати, що життя ваше є театр, бо це досить неоднозначно може звучати. Трошки банально навіть. Ну так, завжди. Як вам сказати, звичайно, зв'язане з театром дуже, тому що в мене батьки були актори. Хоча мене готували до кар'єри художника, я непогано малювала, да? І мій відчим, якого я називала татом, бо він був дуже добрий до мене, от, і він сказав, що от вона, Галочка, буде художником. Ну, так склалося, що, по-перше, я з ними їздила, і вже, так би мовити, оцей смак театрального дійства, хоча для мене не було, я тут гралась за кулісами з ляльками, а потім виходила на сцену, щось трошки там погралась з дорослими. От. І це вже воно було, і потім, коли мене навіть маленькою питали, вони працювали в російській драмі спочатку, потім в українському театрі. Ну, Галочка, ти ж будеш актрисою, коли виростеш? Я говорила, ні, не буду. А якщо навіть буду, то я буду в Большому театрі працювати, а не в такому маленькому. Як ви? Да, художниця Яблонська, до вас ніякого стосунку немає? Ні, немає стосунку, але цей, цей зв'язок мене переслідував все життя. А ви не, я вже зразу знала, що вони будуть питати. І навіть колись до дуже високого начальства потрапила, тому що мене там записали, вважаючи, що це Тетяна Яблонська, хоча я була Галина. Ну, там, мабуть, не дуже були обізнані, не знали ні того, ні другого. Да. От, і коли я зайшла в кабінет, а вам що треба? Це був такий Давидов. Мер того часу. Да. Ну, тоді не мер називався, якось там глава виконкому. Виконкому, да. А вам що треба? Я кажу, я записана до вас. А ви хто? Я говорю, Яблонська. Кажу, та ви Яблонська? Таким нищівним поглядом. І потім з'ясувалося вже, що це... Але все одно, це було питання квартири, бо я жила без квартири. Мені сказали, піди запишися. Та я не потраплю. І раптом потрапляю. Мене викликають, вас тоді там... Так що іноді навіть така, близькість наших. Зрештою, ви вже досить дорослою пережили війну. Як дорослою? Почалась війна, коли мені було 13 років, да. На той час це вже Да. І ми вже, батьки працювали в Проскурові, це теперішній Хмельницький, в театрі. І перші біженці з Польщі приїздили туди, і ми бачили цих жінок-військових, які були в нічних сорочках, тому що вони вважали, що це вечірні плаття, вони всі були наряд, виявляється, що це у поляків нічні сорочки були. І вони були навантажені на ці вантажівки з дітьми, і все, це такі крики якісь. Потім весь час йшла мова про те, що десь шпигуни є, і ми... Бігали зі школи, дивилися, а то не шпигун, ти подивись, от він сів і щось паличкою на піску малює. І ми вже ходимо за ним. Це було дуже таке, спочатку це було просто, як, знаєте, для мого віку, це просто гра була. Ну, так, може, як хтось сьогодні сприймає ті події, які у нас на Сході відбуваються. Але при тому гинуть люди і ллється кров. Я пам'ятаю війну, пам'ятаю, як ми потрапили
тому що я захворіла малярією, у мене була от якраз буквально почалась війна, і в мене приступи малярії були. І коли евакуювали театр, і батьки це в теплушки завантажили нас. А мене весь час лихоманить, і там, наприклад, їдемо в дорозі, десь ешелон зупиняється, бо оголошена чергова повітряна тривога. І всі біжать, розсипаються від цього ешелону, десь в поле, в ліс, я знаю, залежно від того, де ми там зупиняємося. І батько несе мене, моя ж вже велика. І, коротше, на одній зупинці якраз так стояв військовий ешелон, це госпіталь був, і поруч ми. І попросили лікаря подивити щось. Ну, говорять, якщо ви хочете його зберегти живою, то вам треба немедленно остановитися. І в домашніх, хоча б у условиях, якщо не в больниці, ну, а це теплушка, там не тільки їсти, там води не було, нічого. І ми десь в районі, недалеко від Вінниччини, там приїздили, а в погребище на Вінниччині бабуся моя жила, мамина мама. І ми там зійшли, відчим пішов в військкомат зразу, його через тиждень забрали, а ще за тиждень там були німці. І все це я зараз, воно стоїть у мене перед очима, я от чому я бачу. Запитав вас про це, тому що навряд чи ви могли подумати, що колись вам доведеться знову бачити війну. Не думала, звичайно, після того здавалося, що це вже таке минуле, яке одійшло назавжди. Теперішня війна теж, тим більше, що вона така якась химерна, якась не... Війна не війна. Війна не війна, вона якась, як наче якась... Магія якась присутня в цьому, якісь містичні речі. От наче ворог є, і разом з тим його наче не можна подолати чомусь. Ну, коротше, я не можу цього зрозуміти. Ви, я не знаю, як на даний час, ви були президентом Міжнародної ліги матері і сестри молоді України? Так, да, була. І зараз, ну, трошки організація переформатувалася, так би мовити, тому що... Зараз не обов'язково треба мати осередки по всій Україні, можна тільки мати певні точки, де ти... Чи проведена була робота з нашою молоддю за там останні 20 років? Ну, вибачте, це вже ваша не театральна, не творча діяльність, оце а більше громадська. Ну, якраз я більше про це і хочу говорити, тому що про творчу роботу я часто, і вже, мабуть, дехто і знає. Справа в тому, що ми, коли утвердилась незалежна Україна, був створений, і зразу почалися рух, організовувався всякі якісь громадські організації, це як гриби після дощу. І організувалася така Українська асоціація творчої інтелігенції «Світ культури», в якому був жіночий такий підрозділ «Ліга матері і сестри воїнам України». Тоді була організація «Солдатські матері», які розкривали ці всі історії дідівщини, цього насильства там в армії і так далі. А ми вирішили нести туди культуру, нове слово, тим більше створюються Збройні Сили України. Армія була вся російськомовна, значить, треба було нести туди українське слово, українську пісню. І, ви знаєте, перший період був таким продуктивним, таким насиченим. У нас було по кілька виступів в один день, особливо у святкові дні, там, якісь або релігійні свята, або державні. І брали у нас участь наші відомі знані, актори, народні, і все. Але потім поступово, вірніше, от наша організація, лакмусовий такий папірець, по якому можна прослідкувати, коли почалась оця тенденція занепаду армії, штучного її приведення в такий стан, в якому вона зараз, що вони навіть не можуть воювати як слід. Це був, прийшов перший цивільний міністр оборони Шмаров. Перед цим був Морозов, який прекрасно, він за 3 місяці вивчив українську мову, наняв репетитора і володів досконало українською літературною, чистою, гарною мовою. І взагалі він був один з тих, хто не хотів підписувати оцю угоду відносно оренди Севастополя Чорноморського флоту. Відносно Чорноморського флоту.
і в цьому були там. От я вас слухаю, от народну артистку України, лауреата там просто купи премії, знану людину, актрису. І це трошки некоректне запитання, але я його вам поставлю, бо наші митці і наші митці, я не кажу про російських, теж дуже по-різному ставилися і до цього часу демонструють своє ставлення до того, що відбувається. Чому ви цим займаєтесь? Можна ж сказати, ну театр є театр, а життя що ж, ми ж не можемо. Ну, ви знаєте, мабуть, це великою мірою я завдячую, по-перше, оцьому своєму вихованню, моїм відчимам. Батько мій був військовим, рідний мій батько, і в 38-му році, це вже мама була розведена з ним, і коли вона дізналася, що його репресували, він був репресований, а він був з родин, які брали участь в Холодноярській, це вже потім я дізналася про це, да? І навіть у мене вірш на цю тему народився, такий щемливий. От, але мама, тоді мені, звичайно, ніхто про це не говорив, вона вирішила, щоб за мною цей шлейф дитини ворога народу не тягнувся. Вона мене записала, мене удочерив мене відчим, і я стала Яблонська. Це прізвище мого відчима. А рідний мій батько, і я від народження Сіденко Галина Юхимівна. Іноді підписувала вірші свої цим прізвищем. Ну, щоб, так би мовити, не і загинув він. Їх, значить, коли почалась війна, їх мобілізували всіх в штраф роти, і він загинув в Севастополі в цьому котлі. І тому зараз, що Севастополь уже недоступний до нас, тому що ми не дочасто з театром їздили, я завжди ходила на ту Сапун-гору, на ті пам'ятники, де загиблим, і знаючи, що там десь і моя кровинка була. Так от, коли ми почали, ви кажете, звідки це відчуття, батько, цей відчим мій, був дуже порядною людиною. Він був поляк, Яблонський Гілярій Антонович. Мама була наполовину полька, наполовину словенка, да, мади. І мама більш вона, ну, по-перше, вона була дуже травмована оцим своїм першим заміжжям, тому що батько був гарним, завжди у нього якісь були романи, якісь щось таке. Це вже потім перекази, бо я ж мала була, я цього не усвідомлювала тоді. І вона, коли познайомилась уже з відчим, він її опікав як дитину. Розумієте, вона при ньому була просто його дитина, він теж був старший від неї. І тому вона навіть трошки була, ну, розбещена ним тим, що все було так, як треба. Ніколи не було ніякого конфлікту, тільки мама щось починала там, Галочка, не сідає, не кусь чалму мені нав'яже на голову, сам теж причепить бороду, щось таке, випадаємо перед мамою, вона каже, о, велика, о, простіна. І все, вже розрядка, вже ніяких нема. І дуже він не був членом партії ніколи, але був завжди головою профкому. І до нього ходили, як знаєте, як так кажуть, як до священників на сповідь, отак до нього весь колектив, там теж багато всяких підпільників. І от від нього оце в мене почув, мабуть, я так думаю, оце загострене відчуття потреби справедливості. Тому я і в театрі мені було дуже складно, тому що я іноді когось звільняють, а я виступаю на захист цієї людини, і після цього отримую. У мене теж отримую належну реакцію. І от коли почалася, і як сталося те, що в мені якась прокинулася ця моя українська свідомість. 80-ті, початок 80-х років, я йду там в одній справі, відносно наших синів, вони там щось буцкались між собою, хоча були друзями. Я пішла до мами з'ясувати щось, чому, давайте якось впливати на ситуацію, бо там йдуть, коротше, один з своєю командою, другий, він вже після армії навіть. І я її не знаю, я знаю тільки адресу, там у сина прийшла, а там, виявляється, її день народження. Мене за стіл. Я тоді трошки, значить, знали мене, хто я, що, о, хто к нам прийшов, все. А мені воно, ну, ніяк, не зовсім. Я собі відвела на це 20 хвилин переговорити з нею.
І відмовитись, значить, незручно. От зазнайка якась така, не хочу з простим чоловіком сісти за стол. Да? І я в якийсь такий мені спротив, що я, хоча я тоді теж, ми всі за кулісами все російська мова панували. Вже на, коли я прийшла в театр Франка, була українська мова. І треба було розмовляти, Юра вимагав, все. А потім поступово приходили студенти вже з вузів, вже російськомовні, і вже і режисери приїздили. А тут у мене щось якесь таке, знаєте, якийсь спротив, бо я українською мовою. Вони всі російською, а я українською. І коли в мене там один такий залицяльник, уже, наче щось він там підливає, підкладає. А ви що, це отак от все время по-українськи, по-українськи. А я, значить, ще більше мене це, ну, от нарешті, я кажу, можу висловити. Я кажу, чого я живу на Україні, я працюю в українському театрі, я українка, чому ж я не... Ай, перестаньте. І полеміка така загальна, хтось мене підтримує, більшість його, а яка різниця? І останній аргумент, який він такий убивчий для мене робить, значить, ну, подумаєш, вспомніть, скільки націй, скільки народів асимілірувала за історію чоловічества. Ну, асимілірується і українська. І він коли це сказав, ви знаєте, піді мною земля провалилася. Я не знаю, це був такий якийсь емоційний шок. Я вже нічого більше ніяких, от я кожного разу, я коли це згадую, я наче переживаю це заново. І я, тому що я дійсно уявила, дійсно, ми всі перестанемо розмовляти українською мовою. І от ми дійшли до цього моменту, тому що, бачите, яка була риторика раніше у росіян. От де русські люди, от там і Росія. Потім риторика змінилась, де русскоязичне населення. Немає значення, хто вони, росіяни, таджики, вірмени, українці. Русскоязичне, от там і Росія. І от з того моменту, це, і мабуть, оця вроджена, ну не вроджена, а така прищеплена мені якась така потреба справедливості, і оцей момент вирішили те, що я пішла це робити. Тим більше, що в театрі в мене тоді був трохи такий, знаєте, що з радянських часів там я... Кризовий момент, да, отак кризовий, його назвав. Да, ми так. Після паузи продовжимо. Актриса Галина Яблонська сьогодні є гостею нашої студії. Нам уже режисери-оператори показали Олеся Гончара, ага. Книжечку, це щоденники, наскільки я розумію. Да. Я так розумію, що ви хочете щось звідти да. зачитати. Оце в продовження тієї нашої з вами розмови. Розумієте, я, коли в мене був найгостріший момент моєї біографії театральній, коли в мене вже було бажання піти звідси, мені Господь протягнув руку, ну, яким чином. Мені принесли Реріха, живу етику. Потім принесли Блаватську. І раптом, коли я почала осягати оце світобачення з точки зору цих людей, які так широко на все дивили, я, Господи, та ж не тільки світу, що в вікні, потім... Навіть якщо це театральне вікно, яке я так люблю. Але є ще, і ви знаєте, от розсунулася оця стіна безнадії, як я, і я раптом, ну, думки про смерть взагалі мені здалися вже смішними і такими дитячими. А то ж я вже ходила обдумувати, як утопитися, о Боже, там риби мене будуть їсти. Ну, таке під машину розтерзати. Ви шукали цікавий, ну, якийсь прийом театральний. Ні, ну я так себе умовляла, що я прийму все-таки снадійне і все найкраще. Я все-таки буду виглядати більш-менш нормально. Але вже після того, коли і ця література пішла до мене, потім донька моя виходить заміж, і в неї чоловік, от, батько мого онука, вона потім розійшлася з ним, але теж він займався оцими окультними всякими штуками. Да. І раптом інша справа, що потім я почала розуміти, що це, знаєте, кажуть, як атомна енергія. В добрих руках воно добре, а в злих руках, якщо ти поринаєш все, а енергетика в тебе негативна, то це може принести тільки зло і тобі, і навколишньому світу. І от після того якось для мене оце
темрява і світло, вони для мене дуже чітко визначились. І я взагалі вважаю, в усі часи дійсно йде боротьба світла з темрявою. І справа кожної людини, а тим більше митця, який є обранцем Божим, тому що ми кажемо, Богом іскра дана йому, да? Тому що мистецький дар – це дійсно теж якесь маленьке чудо, очевидно, чи якщо по-справжньому людина талановита, особливо митець. На чий бік ти несеш свою енергетику, свій талант, своє вміння? На Терези світла чи на Терези тьми? От і все, все дуже просто. І от з цього приводу я хочу сказати, що сьогодні взагалі вся світова система переживає кризу, начебто економічну. Але ця економічна криза – це результат духовної кризи, я так вважаю. І я дуже рада, що я знайшла, ну, взагалі, це просто така співзвучність, вона мені, мабуть, для мене велика честь, що я можу взяти собі у спільники Олеся Теренчевича, да. Я в його вечорах брала участь, коли він спілки. Ви були знайомі, да, добре. І знайома добре, дуже добре підтримую зараз стосунки з його дружиною Валентиною Данилівною. Вона мені подарувала, це вона вже видала посмертно. І там, ви знаєте, це 82-й рік. І от що він пише. «Живемо в епоху плоті. Вся промисловість працює на неї. Нагодувати, одягти, розважити. Життя для багатьох стає оскаженілим пошуком насолоди». Це в 82-му році. А що вже говорити сьогодні, коли така система інформаційна, яка розповсюджує це все з такою... Багато їмо, ще більше п'ємо. Культ плоті. Душа відсторонена. Поки що планета тринькає свої ресурси ради безглуздої тілесної розкоші. Але в майбутнім люди це усвідомлять. І тоді вони перевершать самі себе. І оце єдине, знаєте, що тримає в усіх оцих катаклізмах, в усіх цих моментах, коли, здається, вже губиш віру, губиш якусь надію на якісь кращі часи, згадуєш про оці глобальні якісь речі, і в цьому черпаєш свої сили і віру. Ну, культ тіла, він не лише зараз, бо він не лише 82-го року. У римлян теж це було. Було, а до чого, ну, вони прийшли і чим вони закінчили. Очевидно, що ми теж рухаємося в цьому напрямку. Так, це ми рухаємося, якщо ми не опам'ятаємося. І чому, власне, Україна зараз стала епіцентром, я вважаю, оцієї зіткнення, цієї темряви і світла. Тому що тут, саме тому, що ми були гноблені, саме тому, що ми зберегли якусь оту дитинність, ще, знаєте, первородну. Ми не були такими зіпсутими. Пані Галино, але нею доведеться жертвувати, якщо ми захочемо. От, інша справа, що треба тут переформатуватися, або. Треба... От нещодавно минуло 70 років з дня загибелі великої, я вважаю, українця, громадянина світу, я б навіть сказала, Олега Кандиби Ольжича. Я вважаю, що ми його дуже недооцінили і мало про нього говоримо, мало пишемо про нього, хоча такий наш відомий письменник Леонід Черватенко дуже багато йому приділив уваги. Але все одно це не стало на озброєння, тому що це людина високоінтелектуальна, відомий вже навіть свої 30 там чимось світі. Років відомий, всесвітньо відомий вчений, археолог. Ви розумієте, який мав вже свої праці, якого залишали в Гарвардському університеті, йому світила блискуча кар'єра науковця. А тут почалися події в Карпатській Україні, і це його покликало сюди. Його покликав оцей героїчний чин в ім'я України. Хоча він про героїку не думав, і думав саме про Україну. І ви розумієте, людина, в якій поєднувалися, ми сьогодні дуже багато говоримо про тих три П. Порядність, професіоналізм і патріотизм. Да? Так оце в тій людині воно все було поєднане. І чим він мені дорогий? Тому що мені здається, якщо брати оцю свій... східну філософію, що людина перенароджується, що
кожного разу ми втілюємося в якомусь новому тілі. І той наш вантаж, який був в минулому житті, він нам формує нашу карму, то якраз Ольжич є людиною, яка пройшла, по-моєму, не одне втілення, тому що по його поезії навіть подивитися, які в нього глибокі, він описує ті стародавні часи, а таке враження, що він сам там присутній, він в таких деталях все це бачить і все це відчуває, розумієте? Це цілі тому... покоління, які, на жаль, не передали нам наживо нічого. Бо їх, ну, бачите, його поезія нам передає, в нього публіцистика прекрасна. Це вже наша провина, що ми цього... Я маю на увазі, ми не мали можливості з ними говорити. Звичайно, це... Ці люди могли бути вашими вчителями. Так, да, вони були відсторонені від нас. Або знищені. Як? Або знищені, відсторонені ті, що були за кордоном. Знищена була Олена Теліга німцями, він був... Причому він навіть представники націоналістичних тих організацій, німці їх арештовували, потім через деякий час там трошки щось там потримали-витримали і відпускали. Його єдиного, тому що вони розуміли, яка це фігура. Якщо він залишається на волі, то навколо нього буде ґрунтуватися щось дуже справжнє, дуже потужне. І я навіть на цьому останньому вічі, що було присвячено 70-річчю його загибелі, ну, внесла таку пропозицію. Думаю, може, мене підтримують не тільки ті люди, які там були, проводити конкурси імені Олега Ольжича і як поета, і як науковця, і як публіциста, тому що це колосальний той, ну, наш вантаж, на якому можна виховувати людину героїчного плану, бо зараз ми всі зав'язані на побуті, на тілі, да, яке потребує тільки їсти, пити і розваг. Час передачі збіг швиденько, але останнім пунктом нашої передачі є запитання, що таке Україна єдина, навіть в цій досить суперечливій або непевні ситуації. Не лише географічно, напевно. Ну, ви знаєте, тут хочеться згадати Шевченка, який казав, та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні її окрадені збудять. І ми, очевидно, десь в цьому моменті знаходимось, коли нас збуджують, а ми бачимо, що ми окрадені. І тільки від цього нашого нового покоління, і від нас з вами, шановний мій Василю, тому що ви теж робите велику справу, від нас залежить, чи буде Україна цільною. Я навіть пропонувала, ну, кажуть, це вже пізно зараз, а тоді, коли я пропонувала це, посилати в ті східні області, ну, такі, за професійними ознаками. От Міністерство культури посилає проводити там якусь конференцію, присвячену мистецьким проблемам, і збирає мистецьке середовище того регіону. Медики можуть свої там проводити, якісь геологи там, ну, коротше, це освітяни, це ціла-ціла, так би мовити, мережа цих. І з кожним із них окремо розмовляти, бо дійсно, цей регіон був захоплений сім'єю, і там все було антиукраїнське, сам не зараз, це просто зараз проявляється це все. А ми нічого не робили для того, щоб там якось віддали на відкуп, і, значить, і в нас, на нас лежить провина за це. Тому я кажу, єдине, дай Боже нам сили, розуму і здоров'я, щоб ми могли підняти цю справу, але я вірю, якщо вірити нашим пророкам, то Україна буде. Дякую вам. І вам. Це була актриса Галина Яблонська. На все добре.